Інформаційна війна теж стала полем бою, як і фронт. Росія щодня намагається впливати на настрої українців через фейки, ботоферми та психологічний тиск. Водночас, попри це, українське суспільство зберігає стійкість, хоча державній інформаційній політиці, на думку експертів, ще є куди вдосконалюватися. Я вважаю, що наразі Україна скоріше не програє в інформаційній війні, тому що Росія вкладає дуже багато сил і засобів в те, щоб розкачати українське суспільство, або дуже багато сил і засобів в те, щоб підірвати здатність України до спротиву, і це дійсно вкладається в величезні гроші, величезні ресурси. Росія дійсно в цьому питанні дуже старається, але в цілому їм нічого не вдається. І хоча ми бачимо, особливо після останній час, після кожної ракетної атаки по Україні, божевільний наплив всяких російських ботів, всяких інших інструментів пропаганди, які так чи інакше мають тиснути на українців закликами виїжджати, закликами тікати, таке інше. Бачимо, що в цілому українське суспільство не реагує на ці російські атаки і цілком стійко протистоїть їм. Тобто це, мені видається, доволі очевидно. Тобто тут українське суспільство демонструє неймовірну стійкість. Однак лише стійкості суспільства недостатньо. Юрій Богданов зазначає, що державі потрібна чітка координація інформаційної політики та чесна розмова з людьми про складні виклики війни. Також, на його думку, необхідно протидіяти ворожій пропаганді, яка підриває обороноздатність країни. Нам треба більше консолідації. Можливо, нам треба дійсно зібрати всю нашу в гарному сенсі цього слова пропаганду і комунікації в якомусь одному відомстві, наприклад, в Міністерстві оборони. І це було б дуже допоміжним в тому, щоб координувати ці зусилля, координувати ці політики і, зрештою, домогтися певної цінності наративу. Тому що цього зараз дійсно не вистачає. І якоїсь більш дорослої розмови про складні теми, і про зиму, і про мобілізацію, і про тривалість війни, і про економічний тил, який має триматися, який має бути правильно організований. У сучасній інформаційній війні важливо не лише боротися з фейками, а й навчитися їх розпізнавати. Юрій Богданов радить оцінювати будь-які інформаційні повідомлення через просте запитання. Кому вигідне їхнє поширення? Саме такий підхід допомагає відрізняти маніпуляції від реальності. Ставити собі питання, кому вигідний той чи інший меседж. Наприклад, кому вигідний меседж, українці кидайте все, тікайте, яке поширюють російські боти, окремі українські зрадники і російська пропаганда. Очевидно, що Росії, тому що кожна людина, яка виїхала з Києва, або виїхала з іншого регіону, або виїхала з України, і мінус економіка – це мінус стійкість країни. Будь-які люди, які будь-які заклики категорії думати тільки про себе, не думати ні про кого більше, це те, що працює на атомізацію суспільства. Тобто завжди, якщо ви розумієте, що якась теза вигідна росіянам, ви її відкидаєте. За словами експерта, новим викликом для України стане стрімкий розвиток штучного інтелекту. Технології дедалі активніше використовуватимуться для створення фейків та інформаційних атак. Тому вже зараз необхідно готуватися до нових форм пропаганди та зміцнювати єдність українського суспільства. Ми розуміємо, що Росія може нікуди не подітися, і ми будемо бачити все більше фейків, все більше використання AI для ведення інформаційної війни, і все більше війни, пов'язаної на атомізацію і дисфункцію суспільства. Відповідно, ми маємо цьому так і протидіяти. Ми маємо розуміти, як вичленяти і нейтралізувати AI-пропаганду, і робити все можливе, щоб цінності консолідації і єдності і далі стверджувалися в українському суспільстві. Це реально єдиний шлях до протидії будь-якому ворожого впливу.